«Укренерго» уклало контракти на захист підстанцій від шахедів на 2,8 мільярда гривень. Про це повідомляється у системі «Прозоро». Йдеться про будівництво захисних споруд для трансформаторів на електропідстанціях в різних частинах України. Захист кожного окремого трансформатора вартує приблизно 70 мільйонів гривень. З міркувань безпеки «Укренерго» не вказувало жодних даних про розташування цих підстанцій.